На засіданні постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, що передує сесійному засіданню, депутати розглянули низку важливих питань, які сприятимуть подальшому розвитку міста. Важливим пунктом порядку денного стало питання про затвердження програми охорони навколишнього середовища міста Сміла на 2025-2027 роки. Зараз по порядку денному будуть йти всі програми, які в нас, майже всі програми, які в нас діяли протягом 2021-2024 року, в зв'язку з короткостроковим плануванням необхідно всі програми пролонгувати. В даному випадку це програма охорони навколишнього середовища, відкоригований текст програми, ніяких змін по заходах, скажімо так, не було. Надходження по природоохоронному фонду кожен рік планується в розмірі 450 тисяч гривень. На які заходи сплановуємо кошти? Ліквідація наслідків буреломів, сніголомів, вітровалів – 60 тисяч гривень. Будівництво, розширення та реконструкція споруд, придбання та впровадження установок, обладнання та машин для збору, транспортування, перероблення, знешкодження та складування побутових, сільськогосподарських і промислових відходів виробництва, відходів розчищення зелених насаджень, кубових залишків – 140 тисяч гривень. Забезпечення екологічно безпечного збирання, перевезення, зберігання, оброблення, утилізація, видалення, знешкодження і захоронення відходів та небезпечних хімічних речовин, в тому числі непридатних або заборонених до використання хімічних засобів захисту рослин, твердого ракетного палива – 200 тисяч, і проведення спеціальних заходів, спрямованих на запобігання знищенню чи пошкодженню природних комплексів, територій та об'єктів природно-заповідного фонду – 50 тисяч гривень. По останньому заходу, це, скоріш за все, в цьому році будемо замовляти розроблення документів землеустрою на пам'ятку архітектури «Три дуби», які на Смілі ростуть, які були включені в обласну програму як природоохоронний фонд. Вже, скажімо так, ми знаємо, що в судовому порядку заставляють розробляти документи, відводити землю. Другий пункт – це з цих коштів ми в тому році придбавали для комунальника бачки 240 літрів. 140 тисяч – це ліквідація, скажімо так, стихійних сміттєзвалищ, і 60 тисяч – це ліквідація в зимовий період у разі якихось негод. Також затверджено комплексну програму житлово-комунального господарства Смілянської міської територіальної громади на 2025-2027 роки, яка визначає основні напрямки розвитку та модернізації житлово-комунального сектору. Це нова програма на 2025-2027. У нас є програми, які діють по 2025 включно, але в зв'язку з плануванням до 2027 року неможливо внести зміни в ті існуючі, а потрібно прийняти нові на період 2025-2027. Наприклад, по благоустрою заходи, сюди зазвичай входять ремонт дитячих майданчиків, утримання світлофорів, там видалення аварійних дерев, дорожні знаки, тобто все, що передбачає 154-й наказ по благоустрою. Додаток 2.2 – це поповнення статутного капіталу комунальних підприємств. Три заходи – поповнення статутів СКП «Ветгео», КП «Смілокомутепленерго» та СКП «Комунальник». Додаток 2.3 – програма підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, тобто програма ОСББ. Загалом планують пролонгувати 6 програм. У ході засідання депутати також розглянули програму першочергових дій з відновлення житлових будинків та інших об'єктів, пошкоджених внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Приймаємо програму, яка діє у нас цього року по ліквідації збройної агресії, тобто ліквідація після прильотів міста Сміла, там, де передбачено придбання матеріалів, оплата послуг, капітального ремонту у разі необхідності та залучення інших підприємств, скажімо так, де надання послуг, перевезення матеріалів та компенсація комунальним підприємствам їхніх витрат, якщо вони залучаються до цієї ліквідації. Ці програми спрямовані на забезпечення належного рівня комунальних послуг та соціального захисту населення. Також була підтримана програма підтримки громадської організації «Хвіст», яка займається регулюванням чисельності безпритульних тварин у місті Сміла. Засідання було продуктивним, і рішення в подальшому будуть прийматися на сесійному засіданні. Їх виконання сприятиме розвитку міста та підвищенню якості життя мешканців Сміли.